Українські воїни за добу, що минула, ліквідували понад 500 російських загарбників. У боях Сили оборони України знищили 3 ворожих танки. Вивели з ладу 9 артилерійських систем, 14 бойових броньованих машин. Знищили засіб протиповітряної оборони та приземлили 8 безпілотних літальних апарати. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 17 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 182 660 окупантів. Російська армія втратила 3660 танків і 7087 бойових броньованих машин. Знищено 2804 артилерійських систем загарбників. На 538 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 285 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшили на 5672 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2347 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 328 одиниць. Дані уточнюються.